Вони працювали за кількох людей у надскладних умовах, але отримали за всі свої старання просто мізерні доплати. Сьогодні медичний персонал інфекційного відділення столичної клінічної лікарні номер 9 влаштував бунт. Лікарі, медсестри та санітари вимагали пояснити, чому роботи стало значно більше, от виплати, обіцяні або не отримали взагалі, або ж одержали значно менше. Акцію протесту проводили всередині самої лікарні, бо покинути переповнене відділення медики нині просто не можуть. Наталя Нагорна придивилася до життя інфекційки зсередини. Звичайна зміна у інфекційній реанімації Київської клінічної лікарні номер 9. Анестезіолог Володимир збирається до своїх пацієнтів з діагнозом COVID-19. Ми дуже сильно устали від цього всього. Трої суток назад опять ушла ніяка, глаз запливши, взагалі не відкривався. Сьогоднішній ранок спокійний, але частіше за все лікар не має змоги по кілька годин зняти з себе спецзахист. Отже, майже вийшов з боксу і помахав пацієнткам, що все буде добре. Але одна просить на хвилинку повернутися. Хоче селфі зі своїм доктором. За роботу в ось таких умовах лікар, медсестра чи санітарка отримує значно менше грошей, аніж кур'єр, продавець в супермаркеті, касир або охоронець. Тим часом у відділенні назріває бунт. Обурюється реанімація, катастрофічний дефіцит персоналу. Їх не хвилює, що ми працюємо по двоє суток, сутки через сутки. У мене перепрацьовано 120 годин по рапорту. Мені їх не оплатять. Не доплачують за вредність. До протесту приєднується все інфекційне відділення. Медики валяться з ніг, а отримують копійки. Позавчора я робила одна на два поверха. 6 важкохворих, кислородні подушки, 18 крапельниць. Аванс я отримала 2000. Півсотні людей рушають до головного лікаря. Так, з цього ракурсу зовсім не схоже на лікарню. Не надо. Ми прийшли узнати за наші дії. 300%. І 9 окладів. Головний лікар відразу переконує, все в порядку. Плату ви отримуєте, то, що вам положено. Я поняла, а в одному на етаж працює, на два етажі положено? Лікарі-сумісники мої отримують тільки голову, лису, ставку. У мене два лікаря на грані звільнення. Кожен з працівників відділення розраховував отримати принаймні додаткову 1000 гривень премії від міської влади. Але і тут вийшло менше. Ну так то подарки, що ми винуваті. Медики обурюються, їм обіцяли у березні 9 окладів, а прийшло тільки 6. Ніхто не отримав 9 окладів. Економіст пояснює, просто проіндексували не весь місяць, а лише з 12 березня, коли офіційно оголосили про епідемію. За відпрацьований час. Найскладніше з виплатами за квітень та травень, головний лікар переконує, підписали договір з Національною службою здоров'я. Будуть закладені 300%. Національні служби обіцяють, надбавку дадуть, але за тими розрахунками, які ще лише має прислати лікарня. Якщо певні речі не враховані і колектив з цим не погоджується, то це запитання до головного лікаря і, можливо, причина для перегляду колективного договору. Чи отримають вони надбавку за свої перепрацювання, медики так і не зрозуміли. З кабінету головного лікаря виходять розчаровані. Страйкувати цим людям закон забороняє, а от звільнятися – ні. І медики до цього готові. Кажуть, не ті це гроші, щоб за них триматися. Наталя Нагорна, Спецкор 2+2.